повернемся в Україну, днями було дежавю. Прем'єр-міністр знову говорив про дерегуляцію. Цей термін разом зі спрощенням ведення бізнесу, полегшенням податкового тиску або навіть податковими канікулами використовується можновладцями багато років поспіль. Але ж надія помирає останньою. До того, як я прийшов працювати у владу, я 10 років був у підприємництві, і я, в принципі, розумію, наскільки непросто складаються завжди стосунки між бізнесом і державою. Але треба зрозуміти єдине, що валовий національний продукт створює підприємництво, реальний сектор, якому ми повинні не заважати з одного боку, а з іншого боку робити регуляції такі, які б дали можливість нас робити конкурентними. А не так, як іноді це відбувається, зачасту, коли держава створює штучно бар'єри, і потім бізнес починає видумувати, як ці бар'єри обходити. Ну і тут, як завжди, у нас будь-який чиновник може причепитись як до стовпа до будь-якого бізнесу, до будь-якого підприємця, тому що в нього є сотні, тисячі регуляцій, і може прийти і сказати, от ви тут те порушили, норму таку-то. Іноді ця норма ще з часів Радянського Союзу. І потім починають нараховувати штрафи, створювати тиск. Тези беззаперечні. І налаштований глава уряду начебто рішуче. Тут треба діяти дуже швидко і комплексно. Ми сьогодні приймемо рішення, які дозволять нам просунутись в рейтингу ведення бізнесу, легкості ведення бізнесу на десятки позицій. Але рейтинг – це добре, коли іноземний інвестор або інвестор, він дивиться на рейтинг країни по легкості ведення бізнесу. Це теж для нього є критерієм прийняття рішення, буде він завод будувати в Україні, чи він буде шукати якусь іншу країну. Це добре. Але важливо, щоб кожен український бізнесмен відчув себе більш вільним, ніж це було раніше. Ми готові знімати всі бар'єри, всі перепони для того, щоб бізнес швидше розвивався. Ми маємо 1,8% зростання ВВП, а хочемо мати 5-7% зростання. А це тільки можливо тоді, коли буде дерегуляція достатньо серйозна, інвестиції в реальний сектор економіки. І для цього нам потрібно створювати такі умови. Ми сьогодні відмінимо більше 360 різних постанов, різних нормативно-правових актів, які регулювали діяльність бізнесу і підприємництва. Вдумайтесь, більше 360 за один раз. Водночас Володимир Гройсман наголосив на важливості не вводити паралельно нові регулятивні норми. Напевно, в різних міністерствах є люди, які не зацікавлені в дерегуляції. Тобто, підкреслюю, ми будемо знищувати такі регуляції, а тих, хто проти, будемо виводити за межі роботи нашого уряду. Тому хотів би всіх колег налаштувати і в міністерствах, і в департаментах, і в інших структурах. Мають бути налаштовані на те, щоб забирати перешкоди і перепони, і не заважати людям жити, а підприємцям працювати. Це наше саме головне завдання. Збройні сили Ісламської Республіки Пакистан зацікавлені у спільному виробництві військової техніки з Україною. Такий попередній підсумок візиту до цієї країни української делегації на чолі з міністром оборони Степаном Полтораком, повідомляє прес-служба Міністерства оборони. Наша делегація взяла участь у відкритті 9-ї міжнародної виставки оборонної продукції IDS-2016. Також відбулася низка зустрічей з військовими високопосадовцями Пакистану та керівниками підприємств тамтешнього оборонно-промислового комплексу. Йшлося про різнобічну співпрацю, зокрема про спільне виробництво танків та протитанкових ракетних комплексів. У цій сфері українські підприємства та конструкторські центри мають серйозний досвід.
Очікується, що вітчизняні фахівці отримують замовлення на суму понад 600 мільйонів доларів США. Відповідний меморандум про співробітництво підписали генеральний директор державної компанії «Укрспецекспорт» Павло Букін та голова правління підприємства важкої промисловості «Хіт Таксіла» генерал-лейтенант Ваджид Саїд Хусейн. Спілкуючись із заступником командувача військово-морських сил Пакистану віце-адміралом Зафаром Махмудом Аббазі, міністр оборони генерал армії України Степан Полторак зазначив, що після анексії Криму українські ВМС змушені були переміститися до іншого місця. Тепер саме відбудова військово-морських сил є для України наразі пріоритетом. Нам потрібно об'єднати досвід України та Пакистану в кораблебудуванні, тому запрошую ваших фахівців найближчим часом відвідати Україну, зазначив Степан Полторак. Після спільної роботи наших фахівців ми знайдемо порозуміння щодо перспектив співробітництва між нашими країнами у цій сфері. У свою чергу, віце-адмірал Зафар Махмуд Аббазі подякував за запрошення та запевнив, що військово-морським силам Пакистану надзвичайно цікавий досвід України. Низка нормативно-правових актів Миколаївської міськради, що покликані регулювати земельні відносини, не виконують своєї функції. Такий висновок зробила громадська організація «Асоціація юристів «Правозахист» за підсумками детального дослідження. Не секрет, що сфера земельних відносин – одна з тих, у яких зосереджені основні корупційні схеми. Саме земля, тобто плата за неї або за її використання, оренду, є потужним і все ще не задіяним як слід джерелом податкових надходжень. Ми ніде не знайшли жодного слова, щоб який би стосувалося якихось досліджень, які б стосувалися, скільки ж ми отримуємо грошей до бюджету за це, за те, що ми користуємося землею нашою. Це ж земля не міської ради, земля громади. І тому ми поставили собі завдання дослідити саме оце, саме сплату за землю. Ми отримали такі дані, що нам треба терміново міняти всі ці нормативні акти. В нас їх, власне, три тільки. Це два порядки, які стосуються розміщення, порядку розміщення тимчасових споруд і порядку розміщення тимчасових пересувних споруд. І ще є так рішення міської ради, яке направлено на вирішення питань про тимчасове встановлення порядку розміщення послуг зв'язку. Ну, позвонішки, як їх називають у місті. Ну, ми вважаємо, що ці нормативні акти є, тобто підлягають повністю перегляду. Протягом півроку Асоціація юристів «Правозахист» перевіряла нормативно-правову базу земельних відносин у Миколаєві та ступінь ефективності діяльності відповідних служб і відомств. Дослідження проводили у співпраці з Американським національним фондом за демократію за сприяння Фонду розвитку міста Миколаєва в рамках проєкту «Місцеві бюджети під контроль громадськості». Все традиционно разговаривают про эффективность использования бюджетных денег. А сегодня пойдет речь об эффективности наполнения бюджета города Николаева именно за счет земельных отношений. В принципе, наш фонд ежегодно поддерживает 5-7 проектов в сфере мониторинга открытости бюджетного процесса. В этом году мы поддержали 7 проектов, из них 2 в городе Николаеве, 1 в Первомайске, 1 в Очаковском районе, 2 в Вознесенске. Из них 5 были направлены на мониторинг именно использования бюджетных денег. Из них только 2 было направлено на поступление в бюджет. Вот проект Аллы Дзюцюк был один из уникальных. Он был направлен именно на мониторинг поступления бюджетных денег. Станом на початок 2016 року борг за використання міської землі в Миколаєві складав 16 мільйонів гривень. Хоча це лише верхівка айсберга. Оця сума 16 мільйонів, вона є не остаточною, тому що і я не можу сказати, що вона є якраз повною, тобто об'єктивною. Чому, я вам зараз повідомляю. Тому що контролює фіскальна служба тільки в тому разі, якщо подана декларація. Декларацію подали, вони контролюють. А в нас же ж більшість, ми перевірили, більшість у нас взагалі не подають декларації. А і, звісно, що буде контролювати
податкова. Вона не буде цього контролювати, їй це не потрібно. За результатами дослідження сформульовано низку рекомендацій, які спрямують Миколаївському міському голові. Пропонують, зокрема, провести інвентаризацію земельних ресурсів та створити прозорий реєстр ділянок, складати поквартальні плани розміщення тимчасових споруд. Особливо акцентується увага на недоотриманих міським бюджетом коштах через неврегульованість сфери земельних відносин у Миколаєві. Сучасне шахрайство не має меж, а останнім часом особливої популярності набирають правопорушення саме через інтернет та соціальні мережі. Як не втрапити на гачок зловмисників, обговорювали в ході дискусії на засіданні Південної бізнес-школи. Репортаж Валентини Гурової та Олександра Пана. Проект Південної бізнес-школи «Дискусійний клуб «Фамільний капітал» діє вже півроку. Експерти проводять семінари, тренінги, лекції та інші освітні проекти, розраховані як на студентів та бізнесменів-початківців, так і на людей, які вже мають достатній досвід в цій галузі. Дискусії некоторым из нас не хватает возможности свободного общения, может быть, даже отстаивания своей точки зрения. Причем не на улице, а в академической атмосфере, там, где есть такие же образованные, обученные специалисты, которые могут аргументированно ответить на те или иные доводы. Для чергової дискусії обрали надактуальну тему – шахрайство в мережі інтернет. Адже соціальні мережі наразі – те місце, де також активно розвивається бізнес. Ми розглядаємо, дійсно ли страничка в соцсети – это просто развлечение, и может ли это развлечение принести какие-то ощутимые неприятности своему владельцу. Ну и, естественно, как можно избежать этих самых неприятностей. Учасниками дискусії стали члени Миколаївського клубу директорів, військовослужбовці, спеціалісти різних підприємств та студенти. Учитывая то, что сейчас очень это развивается все, компьютерные технологии, IT-технологии и тому подобное, конечно, это актуально сейчас, но, конечно, для каждого по-разному. Каждый хочет разные свои материалы скрыть. Кто-то хочет скрыть свои ужасные фотографии, а кто-то хочет скрыть свои там банковские счета. Прежде всего, я хочу услышать экспертное мнение специалистов, которых я уже знаю, которым я доверяю. Вот. На эту тему достаточно много информации. Есть свое субъективное мнение, которое сложилось, и опыт. Вот. Но хотелось бы услышать мнение экспертов. Експерти наголошують на тому, що небезпеки в соціальних мережах ростуть, і цим не можна нехтувати. Мошенничество, аферизм, він захльостує все більше і більше тих, хто користується сучасними технологіями. І от ми посчитали, що ця тема буде достатньо цікава для тих, хто прийде поговорити з тими людьми, які знають, що це не понаслышке.